Виборча кампанія не обходиться без крові. Вчора жорстоко було побито начальника штабу опозиційного кандидата Дмитра Андрієвського. Максим Шкуро потрапив до лікарні з рваними ранами і великою втратою крові. Тепер чотирьох нападників розшукує міліція. Потерпілий певен, його покалічили через політичну діяльність. Подробиці нічного інциденту в сюжеті Анастасії Станко. Його робочий день закінчився у лікарні. Максима Шкуру туди доправили із численними гематомами та рваною раною стегна. За версією чоловіка, учора близько 7-ї вечора на нього напало четверо невідомих. Бити почали, як тільки він вийшов зі свого будинку та підійшов до авто. Водія Максима один із нападників заблокував у машині. Розбили скло в машині, виволокли мене із машини, і біля я лежав на полу на дорозі. Вони мене били ногами, і, я так розумію, ножем, тому що в мене розрізана нога. Ось яким побачили місце нападу вночі журналісти ТВА. Максим, стікаючи кров'ю, зміг забігти до будинку і вже звідти викликав медиків. Прибувши на місце, ті констатували, у потерпілого значна крововтрата. Скільки літрів крові? Ну, ми приїхали около 500 мл. Напад на Максима Шкуро в опозиції називають однозначно політичною розправою, бо чоловік працює керівником штабу кандидата у нардепи від Батьківщини Дмитра Андрієвського. Сам претендент на мандат стверджує, і йому, і Максиму вже не раз погрожували. Починалося все з дзвінків, погроз мені особисто, Максиму телефонували. Максим за останні 3 роки фактично нічим не займався, крім громадсько-політичної діяльності. Він громадський активіст, він працював разом зі мною, в нього жодного бізнесу немає. Опозиціонери нарікають на дії міліції, розповідають, правоохоронці не надто квапилися розшукувати нападників по гарячих слідах. Через годину після виклика на місце події під'їхала міліція, яка відмовилась подавати в розшук машину, яку бачили свідки. У міліції ж запевняють, одразу порушили кримінальну справу за статтею хуліганство. За нею нападникам світить до 7 років за ґратами. Машину ж, на якій втекли зловмисники, справді не оголошували в розшук, підтверджують у прес-службі. Те, що машина, знають марку, знають колір, але державних номерів не було. То що оголошувати, як? У МВС стверджують, розглянуть усі версії замовників нападу. Опозиціонери ж прозоро натякнули, за побиттям може стояти конкурент Андрієвського на окрузі регіонал Максим Луцький. Але сам кандидат від партії влади свою причетність рішуче спростовує. Розповідає, такі методи боротьби не з його арсеналу і збирається провідати потерпілого у лікарні. Коментувати, говорити про те, що я чи хтось з моїх людей має до цього відношення, це просто не має жодного сенсу. Політика політика, а життя є життя. Нині округ у Солом'янському районі столиці, на якому змагаються Луцький та Андрієвський, є чи не найконфліктнішим. Нещодавно невідомі там напали на 8 агітаційних наметів опозиційної політсили. Анастасія Станко та Роман Равуцький, ТВА.